15 років за ґратами проведе зрадник, мешканець Чернігівського району, який зливав окупантам односельців, учасників АТО ООС, пішовши на співпрацю з агресором під час окупації, повідомляють в обласному управлінні СБУ, нагадуючи, що затримали зловмисника в липні 2022-го. Слідством встановлено, що колаборант активно допомагав окупантам виявити місцевих мешканців з проукраїнською позицією, осіб, які мають зброю, учасників АТО ООС, яких згодом затримували та катували російські загарбники. При обшуку у помешканні зловмисника було знайдено та вилучено вибухову речовину – тротил. Йдеться в повідомленні управління СБУ в Чернігівській області. Суд визнав фігуранта винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану та незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вирок набув законної сили.